Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити ось такий манікюрчик, і приводом цього відео були лаки для стемпінгу, які я вам показувала, деякі кольори, а один колір не показувала, бо він у мене з'явився пізніше. Тож сьогодні будемо тестувати. Я чисто так оглядом вам показувала ті лаки, але ми, здається, не робили з ними манікюр. Я вже не пам'ятаю. Коротше, будемо сьогодні робити стемпінг і кайфувати реально від стемпінгу. Я дуже полюбляю манікюри з темпінгом, маю декілька пластин. Основна маса це з AliExpress і не з AliExpress. Ну, коротше, зараз будемо робити дизайн, який ми вже робили, але в інших кольорах. І так, це буде графіті. Графіті скільки разів я робила, і мені воно ще не набридло. Все раніше я хотіла зробити різнокольорове графіті і ніяк не могла придбати, забувала, трохи відволікуся. Ось цими гелевими тіпсами я робила ось це нарощування. Як ви бачите, форма вільного краю класна, але мені не сподобалась товщина. Ну, коротше, продовжуємо далі. Нарешті я взяла такі ось ці кольорові, все ніяк, чесно, не було часу, не знаю, якось не до цих кольорових було спочатку. Я взяла два ось цей червоний, хоча він не червоний, синій і жовтий з'явився трохи пізніше. Жовтий ми взагалі з вами не тестували, ті два попередніх від Саги, і це інший, жовтий іншої фірми. Зараз будемо тестувати. На фон я підкладу ось такий аркуш паперу і зверху кладу нашу пластину для стемпінгу. Попросту, щоб не заляпати фон, і давайте подивимося, чи він взагалі буде переводитись цей лак. Фірма ось така Круз, це не реклама, я не знаю чомусь, я завжди бачу цей лак і цю фірму, і читаю її не як Круз, а Груз. Не знаю чому. Чомусь так мені захотілося назвати цю фірму, але ладно. Ну і тим часом ви бачите в кадрі я вже забрала на штамп цього лаку, і він реально класно працює. Тож рекомендувати можу і ті попередні, і цей лак, і тому ми можемо спокійно приступати і робити манікюр з темпінгом. Я дуже задоволена, бо в мене є лаки з AliExpress, точніше, навіть не з AliExpress, а просто якийсь Китай, який я брала в магазині, але вони не працюють. Не працюють вони бо просто через те, що ті лаки дуже густі. Вони дуже швидко засихають, що й неможливо зробити. Це справа не в пластині, це 100%, вже перевіряла не один раз. Просто вони в мене так стоять, ніяк не викину. Там також в мене і зелений, і синій колір, різноманітні, і все мені хотілося взяти нормальної якості. І нарешті я взяла і можу зробити цей стемпінг. Штамп давно вже я брала, купляла. Одна сторона зефірка біленька, інша прозора, ідеально все класно працює. Єдине, що ось цю прозору сторону я трошечки забафила дуже м'яким бафиком, але якщо будете то робити, робіть це дуже обережно, щоб не пошкодити і не порвати саму цю силіконову подушечку штампу. Так, ну і давайте продовжувати. Під низ буду брати жовтий колір, зверху ось цей малиновий, і синій ще трошки додам на вільний край, і якось так будемо комбінувати. Зараз подивимось, чи нормально так виходить. В принципі, нормально. Це якийсь такий дуже яскравий манікюр, такий вже хочеться весни чи літа, я не знаю. Ну, дуже яскраве. Зараз я ще швиденько розповім, як робити той стемпінг. Будемо комбінувати. Я в такій послідовності і виставила жовтий, це малиновий та синій. Для стемпінгу нам потрібен ацетон, пластина, лаки, штамп і скотч. Об скотч ми почистили. Заздалегідь треба почистити штамп. Ось цей. Далі нам потрібно знежирити, почистити нашу пластину для стемпінгу, зачекати, доки вона висохне. Зверніть увагу, якщо пластина нова, то треба попросту відтіля зняти захисну плівку, бо можете намагатися зробити стемпінг, а не буде нічого виходити. Часто дівчата забувають про ту плівку і не знімають її. Ну і тоді наносимо, ви бачите послідовність, як я наношу цей лак, зовсім трішки провела. Далі скребком
скрипок йшов у мене в комплекті з цим штампом. Просто провела в сторону, зверніть увагу, як я це роблю, і забрала цей малюнок. Як ви бачите, тут взагалі ніяких складностей і поспішати нікуди не потрібно. Є неякісні лаки для стемпінгу, наприклад, ті, що я вам щойно розповідала, які густі. І і що? І вони просто засихають, ти не встигаєш навіть не то, що там перенести на палець, на ніготь. На ніготь ще можна якось справитися, якщо у вас засохло на самій подушечці штампом, можна на липкий шар ще то перенести. Але якщо воно вже засихає на пластині, ти не встигаєш забрати ще саме тим штампом, то це вже проблема, і їх можна попросту викинути. З цими лаками, як ви бачите, проблеми немає. Я взагалі не поспішаю, і це ще в мене відео пришвидшене в 2 рази, щоб вам не було дуже нудно це дивитися. І я роблю це все повільно. Реально, потихеньку я нанесла цей лак, далі потихеньку я прибрала скрипком, ось так провела, щоб не було якихось розводів, щоб лак розподілився по гравюрі, по малюнку, заповнив всю гравюру, і тоді собі забирала цим штампом. Все я встигаю робити, липкого шару немає, липкий шар я стерла заздалегідь з моїх нігтів, і все ідеально переводиться. Так що якісна продукція – це, як то кажуть, залог ідеального манікюру і гарної роботи. З роботи, від якої ви будете отримувати задоволення. Так що ось таким чином все дуже просто робиться, дуже виникає багато питань, піднімається в різних соцмережах, чому, що там не переводиться, щось там не робиться, щось там не виходить. Все це впирається просто чисто в якість ваших матеріалів. Якість лаку, якість пластини. Ну, пластини зараз в магазинах в цілому у нас йдуть вже нормальні акції, нормальної якості, нормальної якості, бо раніше там зустрічався якийсь Китай зовсім з маленькою гравюрою, в якій також дуже швидко все засихало, неможливо було там дістати. Не знаю, може такі неякісні якісь ще пластини залишилися на AliExpress, але зараз у наших магазинах я не зустрічаю таких пластин, в основному всі пластини нормальні. Такі, наприклад, як Rich Color і так далі. Я сьогодні не буду нічого рекламувати, є дуже багато різноманітних пластин, і бюджетних, і подорожче. Наприклад, я не беру таких по 500 гривень, в мене немає потреби брати такі пластини, ось такі по 100 гривень також гарно працюють і можна працювати. Але то вже, як то кажуть, на ваш смак і на ваш кошельок, наскільки грошей вистачає і що вам забажається, можете брати. Все переводиться нормально. Ну, а якщо зайшли в якийсь тупік і ніби все нормально, нічого не виходить, то, звісно, треба з кимось проконсультуватися, можна скинути відео вашої роботи. Якщо навіть бажаєте, можете написати мені в особисті повідомлення, наприклад, в Instagram, і скинути відео, зробимо розбір вашого стемпінгу, вашої роботи, чому і що там не виходить, подивитися, як то працює. В ідеалі то все робити і бачити вживу, як ви то все робите і чим то робите. Ну, або так робити якийсь розбір. Бо за якоїсь дрібниці може піти все коту під хвіст. Ну, і тим часом ми вже зробили з вами манікюр, реально. Я думала ще додати сюди якісь лінії полоски, можливо, срібні, можливо, золотаві, але не захотіла. Ну і, звісно, це буде в матовому варіанті. Не знаю, чомусь мені під це графіті глянець не захотілося. І вже не перший раз я роблю це в матовому варіанті. Наношу матовий топ. Топу треба брати гарну таку краплю і наносити його вже тільки тоді, коли лак для стемпінгу остаточно висихне, а висихає він на повітрі. Ставимо гарну краплю і не тремо, а просто розподіляємо краплю, щоб у нас не потік лак для стемпінгу. І отримуємо ось такий манікюр. Ось така сьогодні у нас робота, дуже яскрава. Я б не сказала, що вона підходить на лютий місяць.
а може, навіть якщо подивитися з іншого боку, то і навпаки, в такі прохолодні дні і морози щось яскраве для підняття настрою, можливо, комусь і зайде. Мені реально заходить. Ще хочу відзначити дуже крута форма мигдалева, ось ця, цих гелевих тіпс мені дуже сподобалося. Але шкода, що вони товстуваті, треба їх таки попиляти, на відміну від тих, що в мене були з Aliexpress, які, на жаль, зараз не продають. Все, на цим я буду завершувати. Пишіть коментарі з приводу дизайну, стемпінгу, що бажаєте, поспілкуємося. І не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відоси. Все, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео.